У мерії спростовують інформацію щодо силового конфлікту навколо міських автоперевезень 9-м маршрутом. Відповідне повідомлення через Фейсбук розповсюдив журналіст Леонід Штекель, який також був членом конкурсної комісії під час тендеру. У департаменті транспорту заявляють, що ніхто нікого не залякував. На думку чиновників, перевізник заявив неправдиві дані в конкурсних документах. Через це представники мерії звернулися до суду та виграли справу в першій інстанції. Зараз подано апеляцію. Проте терміну угоди з перевізником вже сплив. Перевозчик подав для участия в конкурсе документы, которые не соответствуют действительности. Ну, для простоты, например, он подал транспорт, где написал, что это транспорт, например, там 2008-2012 года. В тех паспортах было вскрыто, что они 99-2002 года. Решение суда пока еще не вступило в законную силу, потому что подана еще апелляция. Но так как у самого предприятия 15106, по маршруту номер 9, закончился договор, законодательством предусмотрен механизм, чтобы не срывать перевозки в таких случаях, предусмотрена процедура временного исполнения функций перевозчика. До остаточного рішення суду виконуватиме функції перевізника комунальне підприємство «Одесміськелектротранс». Також Олександр Ілько зазначив, що міська влада рухатиметься в напрямку заміни максимально можливої кількості приватних перевізників на комунальних. Для цього нині закуповуються нові тролейбуси і трамваї.